Полудень в Україні. Говоримо про події, якими почався цей тиждень. Я Ольга Бондарчук. Добрий день. На фронті 5 поранених. За добу 82 обстріли з боку російських загарбників. Гатили окупанти з БМП, протитанкових гранатометів по Водяному, Гнутовому і шахті Бутівка. Наші військові відбили всі атаки ворога. На Донецькому напрямку неспокійно було в Авдіївці, де ворог використовував всі види озброєння, включаючи міномети й танки. А близько 19-ї до обстрілу долучили ще й реактивні системи залпового вогню БМ-21 «Град». Бойовики розбили 3 будинки місцевих жителів у Мар'їнці та Миколаївці на Донеччині. Постраждалих немає. Через обстріли жителі Миколаївки лишилися ще й без світла. Поліція встановлює масштаби руйнувань і складає списки людей, які потребують допомоги. А от Авдіївку сьогодні мають підключити до електрики. Ремонтні бригади разом із вибухотехніками вже виїхали лагодити пошкоджену лінію електропередач. Гарантія дотримання тиші надала російська сторона спільного центру координації вогню, повідомив очільник Донеччини Павло Жебрівський. Нагадаю, 3 дні Авдіївка і кілька сусідніх сіл без світла. Російські загарбники перебили лінію електропередач. Ворожі обстріли там не припинялись усі вихідні. Бойовики гатили з градів. Про життя на лінії вогню. Дивіться далі. Вот эта дорога, що ми їхали тільки що, вона вся прострілена. І не стріляють тут постійно. На вулицях прифронтового Зайцевого день, але жителів майже не видно. Тут під обстрілами живуть 1,5 сотні людей. Круглі сутки противник прострілює всі вулиці снайперським вогнем, вогнем пулеметів, автоматів. Наші родні, здравствуйте, дівчатка. Гостям тут раді. Після того, як 8 березня на очах у людей обстріляли машину волонтерів, жителі Зайцевого бояться, що залишаться відрізаними від допомоги і від можливості виїхати із села. На Майорське там логістика, і от там купити бо що це хочеться, мандаринки, боїмося йти. Місце, де мирним жителям видають гуманітарну допомогу, в прямій видимості снайпера, який веде вогонь з протитанкової рушниці. З неї обстріляли машину волонтера Юлії Толмачової. Їх з водієм посікло осколками. Толмачова тут – народний герой. У зону АТО з рідного Житомира приїздить по кілька разів на місяць. Для місцевих вона – рідна Юлечка. Моя ти дочечка, така дівчина хороша. Ну, треба їти. Юлю з водієм Сергієм госпіталізували в Дніпро. Там і прооперували. Але в дівчини ще лишився один осколок. Застряг у лицевому нерві. Лікарі поки що не наважуються його витягати. Але кажуть, Толмачові ще пощастило. У Сергія поранення серйозніші. У нього переломи, кілька переломів відкритих зап'ястя, по-моєму, і ще чогось. Ну і плюс він теж отримав контузію. Ну, він був, слава Богу, в каски і в броніки. Дорогу із Зайцевого, куди так часто їздила Юлія, бойовики зараз відрізають мінометними обстрілами. Там теж знаходяться їхні пости. За териконом Плоцьким і десь посередині Плоцького терикона виїжджають час від часу міномети, які можуть обстрілювати по нашій лінії фронту все, що угодно. Дистанція дозволяє. Околиці окупованої Горлівки добре видно військовим. Щоночі з-за териконів бойовики накривають вогнем Зайцеве. Вони стріляють з одного місця, постріляли, швидко звернулися і, відповідно, ушли з місця, щоб не світитися. Б'ють по 9-этажці, ми в церкві пробуждення. А це вже Авдіївка, на північ від Зайцевого. Тут найманці важких озброєнь не шкодують. Починається з мелкого, 82-й. Потім пішла 120-ка, потім виїжджає танчик. Судя по звуку, мабуть, не один. Вони, мабуть, прикривають його, або як-то так передвигаються. Але по інтенсивності стрільби, то, мені здається, мінімум штуки 4. На відміну від Зайцевого, Авдіївка за спинами військових. Основні удари на себе беруть бійці в промзоні і на сусідніх позиціях. Бойовики тут лише за півсотні метрів. Він стоїть на станку. У нього хороша оптика. Різниця. Я працюю на 500 метрів, він працює на кілометр. Напередодні знову посилилися обстріли. Після провальної спроби прорватися до Авдіївки, ворог рівняє промзону, засипаючи її снарядами. Але ці дні для 72-ї механізованої бригади важкі ще й морально. 40 днів, як загинули їхні товариші. Не віриться, просто вони загинули. Є відчуття, що залишилися в строю. Ні, не віриться, дійсно не віриться, що вони полягли.
І ці хлопці самі кращі статі. От дивіться, тут не було ні одного такого, що іменно кращі. Чому кращі Бог забирає? Олена Легейда, Ольга Сас, Ірина Багла, Андрій Костюк. Новини, телеканал Інтер, Донецька область. Масштабна пожежа в окупованому Луганську. За попередньою інформацією, горів склад паливно-мастильних матеріалів, де російські окупанти заправляють військову техніку. Перед цим жителі чули вибух. Масштаби пожежі можна бачити на відео. Містяни пишуть у соцмережах, що горить ще й очерет разом зі звалищем побутових відходів. Сьогодні в Україні з робочим візитом голова МЗС Люксембурга Жан Ассельборн. Разом з Павлом Клімкіним вони вирушили до Маріуполя. Планують проїхати і лінією розмежування. Дипломат хоче на власні очі побачити, що відбувається на Донбасі і як люди живуть в умовах російської агресії. Завтра Ассельборн зустрінеться з керівництвом нашої країни. Говоритимуть про співпрацю України з ЄС і про зону вільної торгівлі. Європейський Союз ще на півроку продовжить санкції проти Росії через загрозу територіальній цілісності України. Обмеження діятимуть уже з 13 березня, повідомив у своєму твіттері брюссельський журналіст Радіо Свобода Рікард Юзвяк. У ЄС заморозять активи 37 організацій і 150 росіян. Їм також заборонять в'їзд до країн ЄС. Цілий арсенал зброї привіз з зони АТО житель Чернігова. Його викрили бійці СБУ. У помешканні чоловіка знайшли перероблений під автомат карабін, 6 гранат і понад півсотні набоїв різного калібру. За незаконне зберігання зброї господаря затримали і відкрили кримінальне провадження. Невідомі активісти влаштували акцію проти російських банків. Десятки банкоматів російських фінустанов, що працюють в Україні, вночі залили монтажною піною. А на дверях та вікнах банків залишили наліпки і написи чорною фарбою «Русбанк Овер». Про акцію повідомили у прес-службі цивільного корпусу «Азов». Нещодавно активісти торгової блокади попереджали, що планують зупинити роботу Збірбанку Росії. Романа Насірова під конвоєм доставили з СІЗО до апеляційного суду. Запобіжний захід для голови фіскальної служби оскаржили і адвокати, і прокуратура. Тиждень тому посадовця заарештували на 2 місяці з можливістю застави у 100 мільйонів гривень. Захист Насірова вимагає зменшити суму і відпустити підозрюваного під домашній арешт. Антикорупційна прокуратура, навпаки, вимагає збільшити заставу до 2 мільярдів. Насірова підозрюють у співучасті у так званій газовій справі ОНО. Нищенка. На Донеччині загинув 12-річний хлопчик. В його руках вибухнула граната. У Вугледарську двоє школярів, повертаючись додому з навчання, знайшли гранату на дорозі. Один з них вирішив, що це запальничка, і потягнув за чеку. Граната вибухнула просто в його руках. Інший хлопець не постраждав. Він почав розкручувати її. Посмотрів, що внутрі. Закрутив. І... Он подумал, что это зажигалка, ну, он говорил, и видел, что он, ну, хотел выдирать чеку. Я отвернулся и пошел быстрым шагом. Он дернул чеку, взорвался, он кричал, я убежал домой. Испугался. В настоящий момент проводится мероприятие. Личный состав Угледарского отделения полиции прилагает все усилия для розыска лиц, которые могли эту гранату выбросить или подложить ее. Батьки 14-річного Дениса Якименка просять про допомогу. У хлопчика гострий гібридний лейкоз. Це дуже небезпечна форма. Йому потрібна термінова трансплантація кісткового мозку, яку погодились зробити в Італії. Лікарі кажуть, Денис має всі шанси на одужання, але для цього знадобиться 115 тисяч євро. Розгін? Стрибок. Таким було життя Дениса до того, як він потрапив у лікарню. Лижі, ролики, скейт, велосипед. Це ми з друзями, коли катались на велосипедах над Дніпром, фотографувались. Тепер усе це хіба що на фото. Уже 5 місяців, як Денис у лікарняній палаті. Його діагноз – гострий гібридний лейкоз. Про свою недугу хлопець говорить не по-дитячому мужньо. Втім, навряд чи можна описати словами, через що доводиться проходити дитині. Когда капаешься, как бы ничего особо не чувствуется, а все побочные эффекты – это уже после блока. Например, лейкоциты, когда начинают повышаться, то ну, как бы начинают болеть кости. Хлопчик пройшов уже 2 блоки хіміотерапії, на черзі 3-й. Зараз у Дениса ремісія. Для таких дітей
В первой линии терапии сразу предусмотрена после достижения ремиссии как оптимальный вариант пересадка костного мозга. В идеале это через 4 недели. Стільки часу є в родини хлопця, щоб не збирати гроші на трансплантацію кісткового мозку від неспорідненого донора. Складність у тому, що в Україні таких операцій не роблять. За лікування погодилася взятися італійська клініка. Ціна лікування нашого – це 115 тисяч євро. Конечно, это неподъемная сумма, очень большая для нас, и поэтому мы вынуждены обращаться за помощью. Батьки Дениса сподіваються на допомогу небайдужих, а сам хлопець чекає, коли знову зможе зустрітися з однокласниками і, як раніше, разом вивчати улюблений предмет – німецьку. Саме з нею він мріє пов'язати своє майбутнє. Поліна Спасенко, Микита Ісайко, новини, телеканал «Інтер». Допомогти і врятувати Дениса можете і ви. Необхідні реквізити ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті подробності.ua в розділі «Ми допомагаємо». Понад 650 дітей загинули за минулий рік через війну у Сирії. Це найбільша кількість дитячих смертей за весь час військового конфлікту в країні, повідомили в ООН. За даними дитячого фонду ЮНІСЕФ, третина загиблих дітей були у школах, які потрапили під авіаобстріли. Майже 2,5 мільйони дітей стали біженцями. Близько 900 були завербовані до збройних угруповань. Це вдвічі більше, ніж 2015-го. До 46 зросла кількість жертв суву на сміттєзвалищі неподалік Адіс-Абеби, столиці Ефіопії. Рятувальники кажуть, що під завалами ще можуть бути тіла. Більшість загиблих – жінки і діти. Вони жили у хижах біля звалища, заробляли на життя, сортуючи сміття. Причини суву невідомі. Цей полігон існує вже понад півстоліття. На Гаїті автобус врізався у натовп. 38 людей загинули, 20 поранені. Спочатку автобус наїхав на 2 пішоходів, один з яких загинув на місці. Водій намагався втекти, але на повній швидкості наїхав на групу музикантів. Розлючені очевидці оточили автобус і навіть намагалися його спалити. У Сполучених Штатах знайшли спосіб легально протидіяти міграційному закону Дональда Трампа. Генеральний прокурор штату Нью-Йорк Ерік Шнайдерман опублікував свої рекомендації для міст-притулки мігрантів. Це інструкція для поліцейських, як співпрацювати з федеральними міграційними агентами. Прокурор рекомендує питати про міграційний статус людини, тільки якщо її підозрюють у незаконних діях. А затримувати переселенців поліція може лише за наявності судового ордера від агента. У Берліні через страйки знову скасували більшість авіарейсів. Наземний персонал берлінських аеропортів Тегель і Шонефельд вимагає підвищити заробітну плату з 11 до 12 євро за годину. На вулиці вийшли понад 2 тисячі працівників. Страйк триватиме до завтрашнього ранку. Через це берлінське летовище змушені скасувати 650 міжнародних і внутрішніх рейсів. Президент Бразилії виїхав з офіційної резиденції через привидів. Мішель Темер вважає, що палац Алворада надто великий і там негативна енергетика. Мовляв, не міг спати там, бо відчував присутність потойбічних сил. Тепер разом із дружиною та семирічним сином Темер житиме в невеличкому маєтку. В офіційній резиденції подружжя пробуло лише 12 днів. Там навіть встигли зробити дорогий ремонт. Найвеселіше єврейське свято Пурим відзначали вихідними юдеї всього світу. Вони влаштовують банкети з великою кількістю алкоголю, а в Ізраїлі проходять традиційні карнавали. Як святкували? Дивимось далі. Ізраїль святкує Пурим. Люди згадують славний порятунок єврейського народу від загибелі в стародавній Персії. У Тель-Авіві та інших містах країни пройшли масштабні карнавали, розпочали ходу діти-танцівники. Кожен намагався вразити незвичним костюмом. Вулицями столиці провезли виготовлені з пап'є-маше статуї американського президента Дональда Трампа та ізраїльського прем'єра Бен'яміна Нетаньягу. Статуя Дональда Трампа вражає. Думаю, вона близька до реальності. Тож усі задоволені, адже такі свята об'єднують народ.
Невідомо, чи святкує Пурим сам Дональд Трамп, але його донька Іванка разом з дітьми приготувала традиційні солодкі пиріжки вуха гамана і розмістила фото у своєму інстаграмі. За біблійною оповіддю, підступний візир Гаман хотів знищити євреїв, але йому перешкодила благородна цариця Естер і в такий спосіб врятувала свій народ. Святкують Пурим і єврейські політики. Глава уряду Бен'ямін Нетаньягу прийшов до однієї з синагог, щоб привітати зі святом дітей. До речі, це єдиний день у році, коли в синагогах малечі шуміти не забороняють. До того ж, діти та дорослі не лише веселяться, але й виявляють опіку щодо бідних, роздаючи їм подарунки та їжу. Затьмарює святковий настрій лише висока ймовірність терактів з боку палестинських екстремістів. Ми живемо дуже близько до тих територій, де торік під час святкування палестинські терористи вчинили теракт. Уявіть, знайшлися люди, які навіть підтримували їх. Ніхто не повинен стояти на боці тероризму. Цього разу влада вирішила не ризикувати. Кордони з палестинськими територіями на час юдейського свята закрили. Виняток лишили тільки для хворих, яким необхідно дістатися лікарень. Поліна Спасенко, Наталя Феоктістова, новини, телеканал Інтер. Веселяться і в Індії. Там відзначають одне з найяскравіших свят – Холі. Щорічний індуїстський фестиваль присвячений настанню весни і перемозі добра над злом. На вулицях проходять кольорові битви. Дорослі діти з криками «Хеппі Холі» обсипають усіх перехожих яскравою пудрою і обливають фарбами, щоб було щастя і достаток. У Єгипті знайшли 8-метрову статую фараона у стародавньому місті Геліополь, яке нині є частиною Каїра. Археологи вважають, що це статуя фараона Рамзеса ІІ, який правив Єгиптом понад 3 тисячі років тому. Фрагменти статуї весь цей час лежали в ґрунтових водах. Влада Єгипту вже назвала цю знахідку одним із найважливіших відкриттів в історії країни. У Таїланді день слонів. У місті Аютхая для них влаштували справжній банкет. 60 величезних тварин посадили за столи з фруктами. Головна робота слонів під час свята – дозволяти людям про них піклуватись, жартують організатори. День слонів у Таїланді проводять майже 20 останніх років. Так місцеві жителі вшановують тварин і намагаються привернути увагу до їхньої жорстокої експлуатації. Ковбаса без м'яса, випічка без яєць і морозиво без молока. Альтернативне пісне меню склали у Києві на фестивалі веганів. Так вирішили довести, що смачне може бути й корисним. Причому не для окремих людей, а планети загалом. Це як салям, наш фірмовий сервелат. Сервелат на фестивалі веганів. Ніби нонсенс, а насправді все логічно, запевняє ковбасних справмайстер Оля із Харкова. У дівчини таких смаколиків ціла ядка. Тут ані м'яса, ані тваринних жирів. Натомість їх замінники – соя, пшеничний білок, кокосова олія та червоний рис. Проте на смак від звичайного непісного продукту не відрізниш. Це назва така, ковбаса, так? А це сейтановий продукт. Формі ковбаски. Запевню, якщо ви візьмете її додому, наріжете, дасте своєму друзям, чоловікові, татові, мамі, всім, навіть собаці, котові, вони його будуть їсти, тому що це наскільки смачно. Утім, краще один раз спробувати. Дегустація на місці, так би мовити, не відходячи від каси. Где-то більше чувствуется специя, где-то менше, ну, по крайней мере, по вкусу съедобно. Очень вкусно, такая немножко солененькая, со вкусом тофу и похоже очень действительно на колбасу. Олеся і Павло гостей дивують десертами. Свої тортики та тістечка через яскраві кольори називають космічними. Усі інгредієнти в них теж рослинного походження. Без молока, вершкового масла і яєць майстри примудряються робити бісквіти, різноманітні суфле і навіть Наполеон. Многие рецепты это просто любимые знакомые вкусы, то есть там с детства какие-то очень вкусные пироги или тортики, которые нравились, вот просто адаптированные на веганский лад. Веганство – це стиль життя, кажуть його прибічники. Йдеться не лише про їжу. Косметика, одяг і взуття, за їхнім переконанням, теж треба виготовляти гуманно, без шкоди тваринам та природі. І це більше, ніж просто модний тренд. Я зараз цитую доповідь ООН. Глобальне зрушення в сторону веганства необхідно, щоб врятувати світ від змін клімату. Да? Тому що промислове тваринництво відповідальне за 51% викидів в атмосферу. І це є основною причиною змін клімату на планеті, яке зашкоджує всьому живому і в тому числі людині. Все-таки більше тих, хто хоче дізнатися про це. І це радує, бо ми робимо фестиваль не тільки для своїх,
Ми робимо фестиваль для того, для всіх, для того, щоб люди побачили, ознайомились з тим, що можна гарно жити, нічого, ні в чому собі не відмовляти етично. Такий фестиваль у Києві проходить вже вдруге. Цьогоріч у ньому взяли участь виробники з 5 областей України. 10% від коштів, зібраних тут, організатори перерахують на користь зоозахисних та екологічних проєктів. Поліна Спасенко, Максим Чеблін, новини, телеканал «Інтер». В Україні бум популярності народного мистецтва. Приміром, попит на навчання грі на бандурі шалений, а в Україні одна єдина спеціалізована вища школа кобзарства – Стрітівська. Її випускники і викладачі розповіли про свій улюблений інструмент і про нові тренди у кобзарському мистецтві. Це не я її обирав, а вона мене. Про свої інструменти учні школи кобзарського мистецтва говорять, наче про живих істот. Я не уявляю без нього життя, без цього інструменту. Я получаю цього, як то кажуть, на нашому кайф. Попри спокусу навчитися грати на більш комерційному молодіжному інструменті, Сергій все ж обрав бандуру. Свою першу витисав ще в 9 років. Пошук підхожої верби разом з наставником був цілим ритуалом. І ми їздили за місто, спилювали верби, розколювали це все, привозили деревину таку, як сам за ростом. Попри всі спокуси, я залишаюсь з бандурою. В руках Івана старовинний інструмент звучить, як важка електронна музика. Гра на електробандурі – новий молодіжний тренд. За електробандуристами просто полюють видатні українські рок-гурти. Іван каже, що в такий спосіб стародавнє мистецтво вийде на новий рівень розвитку. Я граю через комп'ютер, через систему міді-контролерів, там і купу педалей, купу дротів. Та граю електронщину, буває люту електронщину граю. Такі молодіжні тенденції в кобзарському мистецтві метрів, схоже, не дратують. Для кобзарського бандурного мистецтва це новий етап розвитку цього мистецтва. Це можна вже сьогодні констатувати, це нова епоха. Цікавість до наших джерел національних, вона збільшується і не тільки в музиці, це і в літературі, і в образотворчому мистецтві. Дівчат у Стрітівській школі кобзарського мистецтва не менш, ніж хлопців. Настя не може забути, як на неї ще в дитинстві справила враження історія масового знищення кобзарів та лірників у 30-ті роки. Моторшно, що там всіх кобзарів, які вони грали, там співали, прославляли Україну, і тут хотіли, так як знищили їх, можна сказати, знищили частину України. А коли так вони почали відновлюватися, Україна так почала за них відновлюватися. Існує легенда, що виготовити справжню бандуру можна лише з дерева, в яке вдарила блискавка. Хоч професіонали запевняють, головне в кобзарському мистецтві не деревина, а любов до України та прагнення досконалості. Ольга Клюєва, Вадим Ревун, новини, телеканал «Інтер». Збірна України з біатлону здобула бронзову медаль на Кубку світу у Фінляндії. Команда фінішувала третю у змішаній естафеті. Ірина Варвенець на своєму етапі була другою. Ольга Абрамова допустила кілька промахів, тому українці тимчасово випали з призової трійки. Але на останніх двох етапах чоловіки Сергій Семенов і Дмитро Підручний підняли команду на третє місце. На фініші наші ще й втерли носа росіянам, які стали четвертими. Перемогли французи, срібло у німців. Останні етап Кубка світу стартує у п'ятницю в Норвегії. Ну, а наші інформаційні перегони не зупиняються ні на мить, тож ми вже починаємо готувати випуск о 17:40. Легкого усім понеділка.